полягає не в тому, щоб просто прийти, да, дати звернення, отримати від вас відписку і такі. Знаєте, бо це який функціон? Я не знаю, там, коли до вас стоїть молодий чоловік, яка його функція, ми познайомити нас. Я не знаю, вибачте. А, він не знає. Добре, добре, добре. Я тобі запрошу відповідального представника. Ми хотіли поговорити з відповідальною особою, яка може нам допомогти. З вашого дозволу я порахую. Може, покажемо, чого ожидаємо. Ага. Пан Беркут. Можна почати? Я хочу запитати, що ми зараз очікуємо? Від цих людей. Wasserwaffenwerk von der Behörde von Deloitte. Was erwarte ich? Dass einfach mal die Generalstaatsanwalt arbeitet. Я очікую отримати роботу Генеральної прокуратури. Побачити роботу Генеральної прокуратури. Und wenn Anliegen von der deutschen Botschaft kommen du. Якщо посольство Федеративної Республіки Німеччина направляє звернення, um Diebstahl zu verhindern. Звернення просить запобігти грабіжці. Da sollen Sie mir jetzt mal beantworten, wieso reagieren die nicht drauf? От, в такому контексті я хочу почути відповідь, чому Генеральна прокуратура не реагує на ці звернення. Du möchtest jetzt einfach eine Antwort abgeben, ich möchte jetzt mit jemandem sprechen hier. Тому я і не хотів просто віддавати наші, скажімо, нашу заяву з нашими проханнями, да? Я хотів би з кимось поспілкуватися. Weil die Botschaft hat auch einen Antrag abgegeben und der wurde nicht beantwortet. Тому що посольство в свою чергу надавало звернення, на яке відповіді не було. So, und soll jetzt der Vertreter kommen, dass man mit denen reden können. Тому я хочу поспілкуватися з відповідальною особою, з представником Офісу Генерального прокурора, який надасть відповіді на наші запитання. Und wieso arbeitet die Staatsanwaltschaft nicht in Bila Cerka? Wieso macht sie nichts? Питання якого характеру? Чому прокуратура не працює? Чому не працює прокуратура в Білій церкві? Es gibt kriminelle Sachen, gerne öffnet. Є відкриті кримінальні провадження. Und werden einfach nicht bearbeitet. Але в рамках цих проваджень нічого не відбувається. Und ich soll mir jetzt hier mal beantworten. На ці питання я хочу почути відповідь. Тому warten wir jetzt hier. Тому почекаємо. Добре, ще пан Бертольд, дуже цікаво почути ваш коментар відносно того, що заявило посольство. Зараз інтересант, Фюрен, вас die Botschaft dazu gesagt hat. Die Botschaft hat Schreiben gemacht, dass sich die Generalstaatsanwaltschaft sich bemühen soll, um hier Rechtsstaatlichkeit, also dass wir, dass hier Recht herrschen tut und dass dies ermittelt wird. Посольство в своєму запиті чітко охарактеризувало лінію, що прохання до Офісу Генерального прокурора полягає в наступному. Слід забезпечити правосуддя, безпеку права в контексті даної ситуації. Hat darauf hingewiesen, dass der Getreide abgefahren wird, dass Diebstahl vor... В зверненні було вказано на те, що відбувається крадіжка, зерно вивозиться. Dass Technik blockiert wird. Техніка блокується. Und dass dort Unregelmäßigkeit, also dass da rechts gebrochen wird. Und die sollen sich bitte jetzt um die Sache weiter bemühen. Тому було прохання вникнути в курс цієї справи і зайнятися вирішенням. Genauso haben sie gesagt, viele Investoren gucken da mit Sorge drauf, was momentan hier passiert in dem Land. Також меседж посольства полягав у тому, що багато інвесторів, які вкладають кошти в Україну, зараз занепокоєні ситуацією навколо компанії. Und da wollten sie gerne Antwort haben, wie geht's weiter? І ці інвестори хочуть почути питання, що буде далі, як буде розвиватися ситуація. Und ich werde Sie fragen, ob Sie einen Brief gekriegt haben von der deutschen Botschaft. Представників я хотів би запитати, чи отримували вони листа від посольства. Bei den Ministern hat man ja gesagt, dass ein Brief gekommen ist. Тому що, коли ми тільки що були біля Міністерства внутрішніх справ, нам сказали, що так, листа ми отримували, це правда. Jetzt sollen Sie was sagen dazu, wie soll es weitergehen? То, залюбки, я почув би також думку і Офісу Генерального прокурора. Тому warten wir jetzt drauf. Тому чекаємо на відповідальну особу. Так, ясно. А можна обратиться к людям? Вы верите в то, что сегодняшние органы, которые нас принимали, они как-либо отреагируют? Я...
нічого не вийде. Вони всі закуплені, вони всі продані. Все. От там і такий відповідь. А чого ви такий висновок зробили зараз? А от такий бо. Бо якби було якесь правосуддя правильне, то десь би хтось би таки подумав головою за оцих бідних людей. А то ще послали нас ОМОН, щоб бив нас, щоб забирали те, що ми своїми пучками приробили. Де ж воно те правосуддя? Його нема ні. І це не тітушки к вам прийшли, а люди в погонах. В погонах, так. Да. Погонах, кубинками. Не кричали, відійдіть на 5 метрів. Да. А другий каже, як каже, душіть їх на їх. А я йому сказала, що хверу души, мені вже 80. Я помру, а ти подумай за своїх дітей і за своє покоління. Що тобі буде? А Господь його наказав зразу, бо його і давлення я бахнула, і забрала школа. Хто ще може сказати? Це цікава позитивна новина. Це бумерангом іде все. Не все завжди. Як говориться, со старицей вернеться, да? Як кажуть, істина розвіється на землі, а правда і з неба. Скільки вже їм треба ті гроші? А що мусить? Перевести їх на наші пенсії, на ті 2500. Та нехай би прожили заплатити за газ, за світ. У аптеку однесли, а на хліб як вийде. Хоч би один місяць прожили, так? Да? Так, хоч би один місяць прожив на ту зарплату, що ми пенсію отримали. Женщини бойові у нас, а що мужчини скажуть? Хлопці не мовчить, кажуть тоді. Ми з ними, з бабами, так? Баби всі дорогу впереді. Так, як то мужчини скромно. Ми в бою себе. О, ну, да. От як це ми відгулі віднімали, ось із нею ті ворота, то поки я не крикнула, чоловіки, поможіть, бо я ж не справді. Ні, одну половину забора держали, я за кінець взяла, ото двинула. Так, зараз вирішуємо. Так до нас не заходить чи ні? Рішають. Вопрос серйозний, підготовитися треба. Готовиться буде вдома там. Забрати костюми гладить, а що він забрав? Тут же любовниці немає. Ну, тут треба виходити до людей. Нам потрібен кваліфікований. Ви ж не сватися приїхали. І на першому плані нехай буде в того представника, який вийде, що це хліб. Хліб! Це не камінці. Хліб чому голова. Чекаємо. Народ уже 4 месяца ждет. Ми одне єдине забули, нам треба було все-таки набрати зерно. Набирати того зерна, привезти, і так тому на бурок вратали. І хай то вони подивилися. Накормити їх цим зерном. І не просити треба, а требувати треба. Та вже ну прямо це такого ніде в самому не має. Немає правосуддя взагалі ніякого. Куди не можна обратитися? Нікуди. Без вас. Людей у голод за 3 колоска відправляли, Бог зна куди. А тут гниє хліб, проростає. Скільки вложено праці, скільки коштів вложено. І сьогодні, щоб воно пропадало, за якийсь горло хватить. Так ви ж подивіться, поліцейські стояли. Так це ж зерно, це ж не ваші паї. Шановний один з другим, а де зерно росте? На нашій землі, на наших паях. Стоять, так що ви хочете щось іншого, якщо вони не знають, де цей хліб росте? Вони тут мазі де купить, вони знають, де купить. Так, да, пішла так. Ну, вони булочки покупають, вони булочки покупають, а не зерно. Вони ж не знають, як воно розвивається. Да, ну, наверно, як Тищенко казав, 12 гривень стоїть гречка, 50 сало чи м'ясо там для нього. М'ясо по 20. А потім заходить журналіст, відкриває двері, а він ще, о, ложив я на вас. Так він же покупає не в наших магазинах. Ну, звісно, так ми будемо її покупати. Я тебе туди пустять. Ну, нічого, поміняємося містами. А то ж вони сидять, каже, як під кайфом усі, і плетуть таке, що всі пішки повні, всі не повні.
Вот у меня картинка красивая. Одни женщины стоят. Я тоже хотел сказать. Да, вот одни женщины. Знаете что, мы и перед машинами стояли впереди. Я знаю. Я же не вчерашний мальчик. Вони в нас підтримують. Ми вже чекаємо. Коли вам кажуть, вибачте на роботі, їм допомагає, всім вдома, так? Чи їм підперти двері, щоб вони з вікон дивилися на нас? Ми чорних їм знайдемо. Чи коло куска землі, в якій вони копресалися. Всі виходять в чистому одязі, блядь. Всі виходять гарно виглядають, причислені, надухані, так? А ти так ходиш в болото під ями. Часу немає очей зімкнути, на землі ці працюєш. Техніку ці ремонтують. Вони за наші руки живуть, за наш труд. Що ми... Да, ми ночами працюємо на цій землі, а вони спокійно пішли в супермаркет за свої шикарні зарплати, придбали собі все, що захотіли, і сплять спокійно. А ми працюємо і маємо чекати тут, вони тут нас повинні, вони нас тут повинні чекати, і вони нас повинні тут слухати. Вони живуть за наші рахунки, за наш труд людський. Вони вже зажрались просто. Саня. Вот это голос мужа, защитника. Дивись, повертаємось. Да. Почалася бесіда. Тобто перекладач власник і два юриста, які володіють, зможуть розказати номера проваджень, статті, преса. Я до преси не маю ніякого відношення. У мене приймальня громадян. Якщо ви акредитовані, будь ласка, через пресу. Будь ласка, зі мною 4 чоловіка. А що це за... Що це? Паспорта є всі? Подождите, а как это вы сейчас, как это, подождите, Альберт, пусть выходят сюда, пусть переведи, пусть выходят к людям, что это 4 человека представителя. Для инициативной группы переговорников дайте, будь ласка, якесь приміщення. Это первое. Нет у вас помещения. Будьте добры к людям. Так мы с инициативной группой затрачиваем. Нет, как, это вы определили инициативную группу? Нет, тут вся инициативная группа. Я вот, нет, ну, кто владеет? Переведи. Чтобы вы разумели, люди 2 тижні ночуют на дворе. За хлеб. Скажіть, будь ласка, по результатах ми можемо потім коментар надати, щоб люди знали, що до чого? Ні, подождіть. Та я охорона, я ж прокурор. Переведи чоловіку следующее, що люди сюди пішком йшли, люди йдуть за хліб, і вони мають право... Имеют право потребовать ответ с чиновника, что согласовано Конституцией. Третья статья Конституции. Якщо хтось у цьому кримінальному провадженні визнаний на сьогоднішній день потерпілим, будь ласка, подніміть руку, хто є. У кого є пам'ятка в рамках. Ні, ви давайте не нагнітайте ситуацію. Не нагнітайте ситуацію. Я вас дуже прошу, у мене керівництво чекає. То скажіть, як вас звати хоча б. Зря ви ведетесь на вот эти провокации. Давай ще не тебе. Запустіть когось із преси. Ну, а чого ви пресу жодного? Запустіть когось із преси, як це робити? Зробіть виняток, шехтення без одного чоловіка. Запустіть когось із преси, шановні. Секунду, а на основі? 25-та стаття, знаєте, ажурається. Да я вам помогаю. Прислужба через чого? А ви жінку пхаєте чого? Ви ж серед. А чого ви жінок пхаєте? Вам не соромно, жінка? А він дома жінку теж б'є. Та що ви кажете, тільки що? А ви хто з міліції? А хто? Подождите, вы кто? Ну вот я могу догадываться, что это... Отойдите, будь ласка, громадяне, такі самі, як і ви, виходять. Я хочу зайти. Куда ви хочете зайти? Ну, через ви акредитовані, ви запрошені сюди. Мені не треба акредитація, ну, і запрошення теж не треба. Третю статтю Конституції відкриваємо і читаємо. Хорошо.
Чекаємо туди. Чекаємо. Я поліцейський, якщо ви не бачите. Ні. Ваші повноваження починаються з чого? Будівля комунальної форми власності чи приватної. Ви мене її запросили? Так я тебе там к этому подхожу. Сначала надо, наверное, запросить, правильно? У вас є повноваження наразі не пускати сюди громадян? Є, звісно. Покажіть, будь ласка, своє службове посвідчення. Ми встановимо по факту вашого... У вас є повноваження не пускати людей до будівлі комунальної форми. У вас щось випало. Вашого співробітника. У вас випало. Що ви разом з міліцією прискажаєте? Дайте, будь ласка, ознайомитись, не на камеру. Так це спеціальний жетон. Спеціальний жетон номер 01. Удостовірення встановлено Кабінетом міністра. 02-11. Удостовірення встановленого образця. От і дивіться. Майор поліції Корнійчук Віталій Франкович, старший інспектор. Де підпис керівника? Начальник, прізвище начальника де? Це спеціальний жетон, це не посвідчення. Де зазначений постановою Міністерства внутрішніх справ зразка з посвідчення? Це спеціальний жетон. Ні, я побачив. Ви я побачив, я зараз бачу, що ви являєтесь тою людиною, на яку потрібно викликати оперативну слідчу групу, тому що у вас нема повноважень за те затримати громадян. Будь ласка, у вас є всі повноваження викликати слідчу оперативну групу. У мене є, але я потім краще напишу скарг на вас. Бо я, ну, ви не ведіть себе так нахабно, ми вам нічого особисто поганого не зробили, Тарас. Люди приїхали відстоювати своє зерно. Ви не допускаєте журналістів до будівлі безпосередньо на перемовини. Офіціальний портал. Представники тільки що зайшли туди в кількості 4 осіб. Хто визначив порядок розміру ініціативної групи, поясніть, будь ласка. Ви не накручуйте, вони ж самі визначили. Ні, подождіть, чоловік показав по-нормальному. Ми попросили удостовірення. Чоловік показує спеціальний жетон. Відкриваємо закон про поліцію, 17 стаття. Читаємо. У вас должно быть часть вторая. У вас должно быть специальный жетон и удостоверение. Правильно? И жетон, и удостоверение. Не. А теперь читаем про затвердження зразка та технічного опису бланка службового посвідчення з безконтактним електронним носієм. Нема повноважень наразі. От як виглядить удостовірення поліцейського. Ну, так воно виглядить. Там написано, там от, давайте, покажіть мені, щоб там було написано отак. А це кримінальна стаття, 365, здається. От, видите, должно бути написано «посвідчення». Ні, «посвідчення», «поліція», а де «посвідчення», покажіть отак от. Ну ви дурите. Що вам ще показати? Ви показали вот эту сторону. А теперь вот эту сторону покажите, где написано посвідчення. Я показав. Просте питання, ту сторону показав. Покажіть. Я ж показав, і ту, і ту сторону. Ні. Шановні, давайте заспокоїмось, давайте не будемо накаляти обстановку. Зараз, ну, вийдемо. Обманувати нехорошо. Хто? Просто дивіться, наразі ви відбувається наступна річ. Офіс генерального прокурора до людей, які приїхали ось на мирну акцію, аби... відстояти своє зерно, відправили людину, яка не представилася, яка не показала свого посвідчення. Ця людина встановила, що ініціативна група для перемовин повинна бути в розмірі 4 чоловік, і туди не повинні входити журналісти, і журналістів не допускають поліцейські, які показали посвідчення, але не мають повноважень не допускати журналістів. Ну, такий юридичний колапс, абсурд. Нет, это называется преступление, потому что полномочия начинаются только с удостоверения, а у человека нет удостоверения. Это официальный документ, который засвідчує повноваження. Именно так. При выполнении службовых обов'язків. Вы сейчас находитесь при выполнении службовых обов'язків? Без удостоверения. Без посвідчення. Да. Ну, нонсенс. Це якби до вас, ну, більше питання про те, що, ну, не допустили зараз висвітлити ті розмови, які, ну, мають бути проведені. От і все, не більше, не менше. Тобто це виходить якісь такі кулуарні перемовини. Да. Закон про поліцію
Стаття 17, часть 2, где четко прописано, полицейский должен иметь при себе удостоверение полицейского и специальный жетон. И специальный жетон, а не вместо удостоверения специальный жетон. Образец этого специального жетона, он имеется. Мы знаем, как он выглядит, а вы нас, получается, что, дурите? Некрасиво, целый майор. Вы думаете, мы совсем идиоты уже? Ну, с вашего поведения, да, вы относитесь к идиотам. Я поясню свою просту позицию. Я сюди приїхав, аби висвітлити порушення того, що у вас же ж є батьки, є діти, так? І наразі відбувається в Україні наступна річ, а саме в селі Чупира. Це тут недалеко, менше 100 кілометрів від Києва. Це назва цього села вам ні про що не скаже, але ситуація така, що там приїжджають невідомі люди, не маючи на те певних документів і забирають у цих людей їхнє зерно. Як це може стосуватися вас, ваших дітей, вашої родини і ваших батьків, те, що з таким успіхом в дуже короткий час рейдернуть зерно і ціна на хліб, або зерна не буде в Україні, або ціна на хліб дуже сильно виросте. Я не думаю, що у вас зарплата 2000 доларів, тобто ну, там казав ось прес-секретар, що патрульні і поліцейські звільняються через невелику зарплату. Тобто так само я не думаю, що у вас у всіх, всі ми люди, так, ну, ви при виконанні службових обов'язків, ми також виконуємо свої якісь дії, ті, ну, які вважаємо за потрібне, на які маємо право. І ми відстоюємо тут, стоячи тут, своїх батьків і своїх дітей. Тому що те, як зараз відбувається, то може призвести просто до того, що нас відправлять в Голодомор, 33-й рік, коли просто не буде хліба. От і все, ну, от проста ситуація. І ті люди, ті жінки, вони прийшли сюди не для того, аби просто постояти, просто походити, просто вам понабридати, покажіть посвідчення чи не покажіть посвідчення. Насправді, якби, нам до ваших посвідчень, ну, якщо ми рухаємося в правовому полі і нема ніяких порушень, нема ніякого діла взагалі. У нас питання до в цілому то більш до вашого керівництва, чому ваше керівництво відправляє загони спецпідрозділу броварського поліції до села Чупира, аби допомагати вивозити злодіям зерно людське. От, ну, якби більше питання про це. Тобто особисто проти ні проти кого, ну, особисто проти вас немає якихось претензій до вас чи що там. Тобто ви виконуєте свою роботу, але тут питання в тому, що ну, поліція з народом, ну, то і то дуже хотілося б, аби народ. Ну, хотіло, я ж кажу, дуже то хотілося б. Хотілося б. Да, дуже вам не надоело цього хотіти? Ми все время хотим, но не получаем, ну, получаем. А вдруг? А вдруг? А вдруг ми будемо хотіти, і воно так і... Вдруг раз, і само собой случится. Ну, якось... Само собой, ні. Вийде. Ні. Ні, ну, ви вроді взрослий чоловік, в сказки вірить. Ні, ну серед поліції є достойні справжні мужчини і жінки, є справжні професіонали. Тобто там нема такого, що. Але питання в тому, що є люди, які ганьблять горде звання. Не пугайте вашими фантазіями людей. А то, що повірять случайно. Начнуть їх іскати, цих настоящих, ну, я... професіоналів. Принаймні, мені так хотілося б. Ну, я в своїй діяльності я стикаюся, ну, зустрічаю, ну, принаймні, якби в своїй особистих діяльності з нормальними також. Я вас приглашаю. А як вони з іншими? Я вас приглашаю познайомити з темною стороною. А, ну то про з приводу темної сторони, то ми відкрили кримінальне провадження проти всієї національної поліції України. Хто ви такий, чому ж? Я ж не така, як ви зразу заяву подавали. Яка прийшла? Ну, подождіть, ви тут проходили, ви розпахнули, я чи не впала за ступінь. Да, у мене є зафіксовано це. Да, він відтрикнувся, це не ще шого толкало. Не люблю, коли до мене трикається зовсім. Буває, дуже ж натовий, друг до друга толкається.
Та ні, ніколи. Це все народне. Так що, шановний, ти не правий свої вибір. Громадянин. Ой, блін. Це все народне. Хочете показати? Ні, це що говорити з ДУ? Не хочете? Человеком нужно быть в первую очередь, а потом уже всем остальным. Негласні слідчі дії, чи як вони там називаються? Ну, да. Треба щось сказати нашим глядачам відносно того, що відбувається. Пан Бертольд пішов на зустріч з повноваженими особами, так? Ні, да. Ні, я хочу на добре. Людей. Пішов на зустріч і з перекладачем і ще з однією людиною. Журналістів не допустили, всупереч всяким законам і домовленостям. От, і зараз ми чекаємо, що за переговори там будуть. Це не якісь офіційні переговори, це просто буде що там, інформаційний такий блок. Да? Це буде побалакати. Ну так, да, побалакати. Це буде типа... таке, говорили, балакали, взяли та й заплакали. Ні, ну може там буде якась... Сьогодні ви приходили апарат, офіс, модне слово, офіс президента. К вам вышел представитель, как минимум, и хотя бы там послушал, и хотя бы передал ваше требование. Да. Так вот, у вас ваши требования приняли, передали, надеемся, самому Зеленскому. Надеемся. Хотя это не так, но будем верить в это, в лучшее. Также вы сегодня были где? Этот самый, как его? МВС. МВС. МВС сегодня вы пришли. Тоже вышел представитель, послушал вас, принял опять же ваши требования. Ну, худо-бедно как-то к вам проявляли какое-то уважение. Пришли в прокуратуру генеральную. Что мы увидели? Вас просто проигнорировали. Вас оставили здесь на улице, а хотя мог представитель выйти, хотя бы уважить, да, людей, которые пришли, бог знает откуда, прошли здесь по нескольким, а они все знают, где вы были. Это 100% они знают. Во-первых, они знают, что эти придут. Конечно, безусловно, потому что заявки были заранее поданы, да, за... солью, то вот. И вы хотя бы прислать какого-нибудь клерка, чтобы он выслушал вас, принял от вас требования. Хотя бы ради приличия до народа. Да. И пообещал слезно, что он примет все меры, передаст нужным органам, нужные органы передадут еще нужнейшим органам. А те начнут действовать, ну хотя бы. А тут просто вас, так, четыре представителя, зайдем, перетрем, а все остальные, это масса, пусть стоит, ждет. Ну я не хотел, да, так, да, но они так и относятся. Тетя, тут люди пишут, что это они быдло, а мы-то народ. Нет, вы знаете, к сожалению, я отношусь... Як стояли охранники там такі. Боже мой, а я кажу, оце стадо буде вирішувати наші проблеми? Та який же ж другий метод є? Повинні сісти за столом, одна сторона, друга, і вирішить проблеми, а не оцю показуху робити. Ви знаєте, вийшла ця представник прокуратури, і вона, в принципі, олицетворіння ставлення держави, влади до людей. Просто олицетворіння. Вона даже... Не можна підібрати на українській мові це слово, вона вже притворитися не хотіла, щоб хоч як-то знізайти до нашого ви бурата. Ви подивилися, яка на лиці в неї, яка все. Ненависть, от, як кажу, вона, да. Раз, ну, гей. Хоча б просто вже прикинулася, хоча б, що вона більш-менш кожного, да, просто, да, якщо, да, не поважає, то принаймні вважає за людину. Ну вона навіть цього не схотіла. А вона прямо так стояла. З такою. І вона представилась, хто пам'ятає ким? Она по работе с общественностью. То есть
она по работе с общественностью. Это человек, который что, должен выйти к общественности, узнать, чего народ так присобрался. Минимум успокоить и пообещать, решить. Ну, хотя бы лапшу на уши повесить. Ну, хотя бы, да? Минимум. Вот. Хлеб дорогий, лапша была дорога. Да? И она должна навести связь, да? То есть она людям должна что-то донести. Это она проявила свою позицию, фыркая здесь, вот бегая туда-сюда. Моральный облик проявила свой. Но она даже не подумала, чьи она гроши получает одна с другой сидит. Понимаете? Зачем податки вони тут? Она бы сказала вам другими словами, что это пришла не общественность, потому что она работает с общественностью, а здесь кто собрался? Ну я сказала, як кажуть. Але ж вона стояла тут довго, слухала, коли Бертольд виступав, що вона була. Ну, да. Да, далеко підемо. А все зависить від президента і прокуратура генеральна. Ні. Все зависить від народу. Можна я вам... А більше від народу. Ви сьогодні сказали замечательні слова. Просто зараз кучка там зібралась, кучка приватних підприємців зібралась, там ще якась кучка зібралась. Какая-то беда. А вони не думають, що люди скоро об'єднаються і виженуть їх чортою матерю? Так сказали, ні, через неділю вони знову на угоду. Знаєте, хорошо зробили в Китаї. Молодой чоловік вийшов вже. Ну, це ж не в Китаї. Просто повідрубувати їм руки. Не треба їх розстрілювати. Хай вони по без рук побудуть. Ні, ні, ми про... своїми руками заробимо, а вони своїми хай язиками позаробляють. Бо вони нам тільки те, що вміють, що робити, що лапшу чіпляти. Микола другий за... Ми вас почуємо. Микола другий за крадіжку, ви другого другу. Чхати вони на нас хотіли. Да. Що вони на нас звертають? Вона вийшла недовольна, бо ми прийшли під кінець її робочого дня. Да она в любом случае недовольна. Мы просто пришли, да. Какой? Вы думаете, если бы мы с утра пришли, она была бы рада, тут рассылалась бы в поклонах? Нет, там какие-то цветочные внутри. Так вот, сегодня женщина очень хорошие слова сказала по поводу, откуда гниет рыба. Рыба гниет с головы, чистому мы ее с хвоста. Да. А скажите, кто у нас у этой рыбы голова? Да? А давайте будем по конституции. Единственным источником власти у нас кто? Народ. А народ достоин того чиновника, которого он посадил. Так кто у нас голова? Кто у нас гнилой? Вот вам ответ. Наш народ боится. Вибрали, побачили, бо не треба зразу, я казала, зробити таку конституцію, щоб як раніше було, кандидат у партію приймали. От ходиш в кандидата, потім уже перевіряють усе. Так і президента треба, по-новому. Що ти обіцяєш? Побачимо, що ти за рік зробиш, як ти себе зарекомендуєш. А це народ голосував, народ повинен і убрати. Год дуже багато. Діло в тому, що достатньо 100 днів. Первые приказы. По первым приказам, которые отдает, да, вот он пришел, мы же милого по походке узнаем. Пришел к власти, какие твои будут первые указания? Все, какие твои первые назначения? Все, дальше уже не надо смотреть, уже по походочке все видно, куда он стелит. Ну буду вас развлекать. А что такое политика? Сейчас все будут плеваться, да? Это грязная игра в карты. То так все говорят. А на самом деле, опять же, возвращаемся к Конституции. По Конституции, единственный источник у нас, это 5-я статья Конституции, единственный источник это власть, где она организовывает государство и действует напрямую, либо через чиновников, с собой же выдвинутых. А 3-я статья Конституции, где вся деятельность государства направлена на созидание и благополучие народа. Посмотришь. Вот. Отсюда получается, если слово политика перевести нам на более образное наше восприятие, это хозяйственная деятельность каждого человека на своей земле. Вот и все. Поэтому политика, это не, она должна делаться не в Верховном, не в Верховной Раде, депутатами, которых мы туда выбрали, а нами. Выбрали депутата, словили его дома. Ты что там, блин, нашу землю продаешь? Ага. Ты уже не депутат. Вот и все. Политика – это хозяйственная деятельность каждого из нас. Ответственность за свою страну, за своих предков, за своих потомков.
А то сину, там, внуку, що сказати? Діду чи батько? А що там ми так живемо? Все лучше і лучше, в кавичках. А нам і сказати нічого. Свобода, свободні роботи, в карманах теж свобода. Незалежність. Ми праздновали 30-ту годовщину незалежності. Я завжди спрашиваю, ребят, а чого ми незалежні? От заводів, от фабрик, от економіки, от сільського господарства, от землі вже незалежні, от образування, от медицини. Ми від всього незалежні. Як якийсь депутат виступав із Дніпро, кажеться, казав, ви доіграйте, скоро народ на вас піде з вилами. Да. Народ терпеливий. Вилами, а Росія тим моментом тоді піде на... А це так, не треба вот этих панічних этих... Ні, вони ждуть, щоб нас... Да, вони прям сидять тут вот, і ждуть. Вот, прям, з ружьем. І сразу чи що, і побігуть. Так пока нас будуть кормити этой тюлькой, ми здесь загнемся, ви понимаете? Ви знаєте, це то от проблем. Нас відволікають, щоб ви знали. Конечно. У нас первый вопрос. Вспомните, за 30 лет, когда поднимались серьезные вопросы, какие у нас выходили на первый план вопросы? Вопрос языка. У нас всегда вопрос языка. Тут у нас идет там серьезный вопрос, жизненно важный для каждого человека в этой стране. Но надо решить там тот или иной вопрос, вообще ничего не значащий. Може, хтось щось хоче сказати? А то ви всі вже поникли головою, все вже. А що ж, от такого беззаконня, ви знаєте, тут вже... Ну, боротьба вона така є, а що ви думали? Коли йшли сюди, то сподівалися таки на краще. Тут ті ж самі рейдери. Ті ж самі. Ви просто рідко ходите. Якщо б ви ходили, ну, з нашого. То вже ні, на що не сподівалися. Ні, то ви б уже дійствували. Місяців я потім реєстратурі робила там де ж. То я надивилася, сказала, я лучше на городі буду пахати, чим я на оце буду дивитися. Ідуть депутати, пані, баби голі сидять. Ішли в столову, потім уже со столової, ти потяжки, ти рівня, бо наївся вже так, що ужас один за 41 копійку. Це в 2002 році, в 2001. Да. Скільки їх тут виходить? Дармоєдні. Точно сказано, точно. Боже мой, скільки дармоєдні люди. Йдуть, уже хочеться, щоб скінчилось все, а вони йдуть. І ще й туди йдуть. Надо надівати. А то на молоденню всього видно. Це вона в прокуратурі робить. А ви думаєте, легко в прокуратуру попасть? Ага, ну, звісно, через таку юбку. А як? То у вас такої нема, то ви стоїте тут, а не там. Да. Ну, звісно. Я ж кажу, спортивні. Не підходять. Нічого. Дрес-код не пройдете. Як Жириновський сказав, щоб як ходили баби. От і все. А в нас таке, то губи понадувають, наче хіба правда ума і не знає, що сказати. Там їм про народ думати треба. Який народ їм? Стоїть, як ворони в гнізда. Я ж їсти захотіла, з таким, як вони сумки виходять. Там тільки, там полгодки, одна відсумка. А в 98-му році Верховний суд сидів там такенний за столом. Приходять, дипломат. А він піднімає, а там повинен дипломат. Геній.
Я кажу, боже мій, та де ж ми правду шукаємо у Верховному суді? Кажу, як тут проходиш через цього, чи він секретар, чи хто. О, зайшли, ви, каже, постійте, підходять. Отак він сидів, а з цієї сторони дипломати. А я так одійшла до вікна, а там вже доларів скільки в тому дипломаті. І не позичили? Та кого? То я тоді й кажу, пішли отсюда, бо в нас таких грошей немає. Ну ми тоді до Кучми записалися на прийом були. Ото грошми. Цікаві байки. Оце то да. На кого люди работали? Накалядували. А він сидить такий здоровий, а столик. Ото як письменний, тільки ноги його вибили. Ну він не закрив, скільки там. Коли один дипломат падає, поки він сюди дивиться, от вам і всі ваші. Ідуть. Пан Бертольд, може ви скажете, що пару слів, бо ми вас чекали всі. Що там було? Ваш Мація інформатив. Зустріч відбулася дуже інформативна. Сьогодні всі сахи сідянку. У нас взяли в кінці наше звернення, ми про нашу історію розказали. Обіцяли, що Офіс Генерального прокурора візьме це під особистий контроль зараз. І з понеділка у нас вже буде дуже детальна інформація з приводу того, як далі буде відбуватись розслідування. Наші сьогодні пересування, як то кажуть, ну, були доволі суттєвими. Нам сказали, що до Офісу Генерального прокурора інформація, яку ми раніше намагалися донести, вона не доносилася. Можу сказати одне. Я дуже вдячний вам усім. Und ich gebe die Botschaft in die Kamera. Wenn mir hier nichts passiert, kommen wir mit mehr Leuten. От, і я хочу передати також послання на камеру, да, якщо і в цей раз уже нічого не станеться, не буде ніяких сувів, то ми знову повернемось сюди, але нас буде набагато більше. Um einfach den Diebstahl zu stoppen. Тому ist das auch die Meinung von euch? У вас така сама думка? І діжки з дровами ми сюди привеземо. А вони не думають, що ми на один день на час приїдемо. Ми тут довгенько ще побудемо. Ми вміємо палатки збивати. І так само ці рейдерські захоплення йдуть по всій Україні, не тільки в нас. А люди об'єднуються і приїжджають сюди, і ставлять їх на своє місце. Ви думаєте, що произойдуть якісь зміни? В цілому. Вірте з вашим байбрінген, пишеться зі фідбек фондом організаційним. Ази, пініме, фласітін до України? Можу сказати, я завжди обережний в Україні. Аба? Ich denke schon jetzt, es ist die Botschaft ankommen. Але я думаю, що наше послання сьогодні дійшло адресату. Dass man das nicht mehr lange decken kann. Неможливо просто так довго тримати все це під якоюсь ковдрою, під ковпаком. Man kann einfach nicht die Leute einfach ignorieren. Людей не можна ігнорувати. Das geht einfach nicht. Це неможливо. Und das, denke ich, war heute wichtig. Das haben jetzt die Leute hier verstanden. І я думаю, що з нашою з вами допомогою люди сьогодні це зрозуміли, нас почують. Ich bin 100% in recht, dass es mein Getreide ist und es muss einfach mal gestoppt werden. Я впевнений на 100%, що це моє, наше з вами зерно. So, und das denke ich war halt schon ein Effekt, das haben viele Leute verstanden. І я думаю, що багато людей сьогодні нас зрозуміли. So, und wie schon gesagt, kein Effekt, gehen wir weiter. Ще раз повторюю, якщо ефекту не буде, ми будемо йти далі. Weil die Gerechtigkeit wird siegen. Тому що справедливість, вона переможе. Тоді слава Україні! Звичайно, ну дивіться, Ікер Клєрер, Бурстер Сіндер, там влада вас показала. Ну щоб знали, що ми всі. Вас її ради посіли.
Ми донесли їм в першу чергу, що на вулиці стоять люди, і людям хочеться почути конкретну відповідь. Люди йшли до вас якби цілий день сьогодні, більшість кілометрів якби пішки, да? Що не просто. Und ich glaube, das war schon gut, jetzt das im Büro zu klären, weil das wurde sachlich alles besprochen. І ми розуміємо, що ви хотіли також бути частиною цього, але повірте, було набагато краще проговорити все в офісі, то це було більш предметно, тобто ми поговорили по суті. Ja, also das kann ich den Leuten sagen, die haben schon zugehört und ja. Ja, es war schon нас там почули. Я зрозуміла, то саме головне, що був ефект. Ефект був. Буде надіятися. Може, дійсно подивилися, що така маса людей вже, то може трошки задумують. Ну, а ви... Олексій, а ви сказали, що є, не буде сенсу, що ми підтримуємо, чи це буде вже більше людей. І буде вже просто... Ви казали це? Люди не зупиняться. Буде неприятності такі, вже з бочками, з усіми стресами. Also, ich habe es gerade in die Kamera gesagt, jetzt warten wir ab und wenn nicht, müssen wir weiter. Це повідомлення я озвучив тільки що на декілька камер. Да? Ми подивимось на реакцію, тому що нас запевнили, що реакція буде. А це ми повинні це обов'язково зробити, через це ми повинні це побачити. І це, що дійсно, що люди за своє, вони все одно прийдуть і будуть добиватися за своє. Бо це наше, а він нас ходяє. Ich würde sagen, lassen wir schon mal den Leuten die Möglichkeit, das zu klären. Питання ми не задавали, зупинилися на тому, що ми даємо людям шанс зараз показати правосуддя. Генерал, нас вони мати. Вони їм сюди навіть... Наступний тиждень, понеділок, у нас вже буде інформація. Вони сюди просто не доносили, тут ніхто нічого не знав, так же? Я всі вже субота і неділя. Це нам знайоме. Олексій, давай. У них є контактні дані наші, вони з нами зв'яжуться. Дівернемо контактні дані. А ви раніше не обращались в прокуратуру письменно? Ні. Звернення були і з нашого боку, і з боку посольства. От вам і ответ. Вони не знали. Вони не знали. Ну це ж ясно. Зараз вони узнали. Зараз вони вже сьогодні узнали. Сьогодні вже узнали. Структура діловодства вибудована таким чином, що наші звернення просто не потрапляли сюди, тому що це район. Там і бере води свої, перезвонюються, там гроші платяться, туди не додається, не додається, там діляється, і все. Це все знає. Я можу сказати наступне. Структура туди, структура сюди. Да, сьогодні ми прийшли з вами напряму в офіс генерального прокурора, звернулись до них. Вони побачили нас, почули, що люди хочуть врешті-решт, щоб правосуддя мало місце. Подивимось, що з цього вийде. Буде все добре. Надіємося, що буде все добре. Все, йдемо. Що? До побачення. Дякую. Дякую. Also wie gesagt, jetzt warten wir mal ab die nächsten Tage. Ще раз, да. Подивимося, бо часу небагато, декілька днів, невеликий термін. Подивимося, що з цього вийде. Так, так. Чи будуть здвиги? Буде здвиги. Okay, now. І та ситуація, яка склалась, вона повинна бути вирішена. Вона та буде рішена. Який страх в очах. І так не йде. Після Прощайся.
прощайся з глядачами, кажи їм дякую. Все найкраще, ми будемо підтримувати. Дзвоніть, розказуйте нам. Ми з вами. Ми з вами. Ми з вами. А ви з нами. Які дайте вас, а ми вас. Нам других не треба. Всім мужнім людям трикратне ура! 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 Ой, живе Україна! На цьому ми закінчуємо нашу трансляцію, я думаю. Да. Всем большое спасибо за то, что были с нами, писали комментарии. Пожалуйста, распространяйте этот эфир. Пусть видит страна, пусть видит... Пусть видят люди, пусть задумываются над тем, что происходит. Анализируйте. И главное, распространяйте это видео, чтобы больше людей увидело и понимало, что происходит, как относятся к людям, как решают проблемы людей, кто за этим стоит. Всем хорошего вечера. Скажешь? Я хочу сказати, що ці рейдерські захвати приймаються... Ти представся. Мене звати Олександр. Я є працівником фірми, в якої був рейдерський захват. Нас хочуть вилучити, вкрасти наше зерно. Секунду. Що я хочу донести до народу, що якщо, я впевнений, що не тільки в нас таке відбувається, не тільки в нас рейдерські захвати, що вони коються по всій території України, нехай люди просто збираються, об'єднуються, їдуть, як то кажуть, і стукають. Якщо люди будуть стукати, якщо будуть люди збиратися, то їм будуть відчиняти, їх будуть чути і будуть приймати якісь наша влада правильні, спрямовані цілі по вирішенню цих питань, цих трейдерських захоплень. Справедливість буде за народом, за людьми. Спасибо большое. Будь ласка. Надеемся на лучшее. А для этого мы что? Действуем. Делаем добро, получаем добро. Все, всем большое спасибо. Остаемся на связи. Я в машине.